У Мехіко представили щит останнього імператора ацтеків Монтесуми. Оборонну зброю, який півтисячі років, виставили на огляд у Національному музеї історії. За словами кураторів експозиції, таких щитів у світі лишилося тільки 4. Цей виготовлений з шкіри онцелота, прикрашений тисячами пір'їн і золотом. Монтесума правив на початку 16 століття і загинув від рук іспанських колонізаторів. Це оборонна зброя, хоча такий щит більше використовували для церемоній, тобто не в бою, бо він надто крихкий і делікатний. Оформлення, колір пір'я, оздоблення багато що розповідає про характер самого Монтесуми. Щит зображає імператора як бездоганного воїна, а він таким і був.